Новий рік – важливе свято для кожного. Закарпатці та гості краю 2023 рік зустріли по-різному. Хтось обирав подарунки близьким, хтось готував страви на новорічний стіл, а хтось переводив кошти на потреби наших захисників. Ми влаштовували дітям свято, подарунки купували, квести вигадували, щоб нам було весело. А також у них цілий місяць був квест-календар. Адвент-календар. У них кожного дня було якесь завдання, яке вони виповнювали. І кожного дня ми давали їм якісь презенти. Я готувався до нового всього. Без спиртних напітків. Я говорю з передбав. Без спиртних напітків. Все нормально. І, як говорять, за круглим столом. Я в домашньому сімейному кругові відсвяткував. Навіть попри те, що війна внесла свої корективи у наше життя та святкування цьогорічних свят, українці кажуть, намагалися зробити усе для того, аби не дати Росії шанс на те, щоб зіпсувати нам свято. Ми влаштовували новорічне свято в основному для дітей. Нам здавалося, це негуманно зараз святкувати, але хотілося б, щоб була впевненість у майбутньому, що цей рік щось принесе. Цього року, чесно кажучи, якщо проходити так по Мукачеву, то не було святкового настрою, більше вдома, тому що якось старалися все ж ялинка, одне-друге трошку розбавити атмосферу, тож вдома було, а так в загальному взагалі ні. По-особливому згадують українці і новорічне звернення нашого президента. Кажуть, без сліз його було неможливо дивитись. Адже у кількахвилинному зверненні Володимир Зеленський зміг передати усю біль, яку зараз відчуває кожен із нас. І водночас подарував надію та віру у світле майбутнє і припинення війни. Ми всі просльозились. Дуже сумне привітання було. Але надіємося, що його слова збудуться, що 23-й рік буде переможний. Зворушливе, але і важливе звернення, тому що він, як кажуть, в першу чергу підбадьорив народ. Хоча йому нелегко, але як лідер країни він досить гарно пояснив ситуацію і, як кажуть, підтримав людей. Вона мені дуже сподобалась, вона придала якусь мотивацію, можна так сказати. Чесно кажучи, розплакався, дивлячись. Воно було гарним, воно розчулило, і мені здається, це найкраще звернення президента з тих, що я чула. Цьогоріч, попри все різноманіття можливих бажань, жителі нашого краю під бій курантів загадували одне – мирне небо над головою. По всій Україні люди будуть тільки одне бажання загадувати – це мирного неба та перемоги України. Загадали, щоб в цьому році нарешті ми перемогли, і, як кажуть, нарешті був спокій в нашій державі, щоб ми могли далі розвиватися і, як кажуть, підтримувати свою державу в розвитку як до європейського рівня, так і внутрі нашої країни. Я загадую, як і всі українці, нашої перемоги. І, звичайно, кожен із нас цієї новорічної ночі згадував про тих, заради кому ми мали змогу святкувати у рідній країні. Саме здоров'я, сили, відваги та перемоги бажали нашим захисникам. Дякуємо, наші воїни, за вашу мужність і стійкість. Віримо, що ця зима стане для нас особливою.